У Пхьончхані офіційно закрили зимову олімпіаду. Відсвяткували завершення ігор яскравим піротехнічним шоу. В небі сотнями ліхтариків зобразили білого тигра Сухорана, символ спортивних змагань. На сам кінець погасили олімпійський факел. Всі спортсмени танцювали і співали разом на головному стадіоні олімпіади. Український прапор під час церемонії закриття ніс наш золотий медаліст Олександр Абраменко. Він виборов єдину олімпійську нагороду для України. Лідером загального медального рейтингу стала норвезька збірна, на другому місці – німці, а на третьому – канадці.